Вітаю, студія. Так, я зараз біля аеропорту Києва, бо як його колись ще раніше називали Жуляни. І сьогодні тут розпочався, от власне, з 15 червня такий перший офіційний вже робочий день, коли всі співробітники от прийшли на роботу, адже сьогодні розпочинаються перші рейси. От буквально за 15 хвилин прибуде літак з Запоріжжя, а ви можете бачити, що от праморуч від мене вже стоять літаки, готові до відправки. І буквально з завтрашнього дня вже будуть доступні рейси до Берліну лоукости, до Варшави, до Мінську і до багатьох інших європейських столиць. Проте хочу сказати, що ситуація тільки зараз от почалася, можливо, налагоджуватися. Під час карантину все було доволі погано. І аеропорт Київ заявив навіть про своє банкрутство, адже рейси скоротилися практично на 90%. Всіх відправили або у відпустку, або на 2/3 окладу. І, власне, от зараз поруч зі мною інженер цього аеропорту Віктор, який, от, власне, от по своєму досвіду зараз розкаже, як жилося на карантині. Добрий день вам. Добре. І, власне, як вони переживали. Вікторе, то як воно було взагалі? Я розказував і зараз вже можу сказати для студії, що з початку карантину нас перевели, все підприємство управління повітряним рухом, «Украерорух», перевели в режим простою. Це 2/3 окладу, без вислуг і без будь-яких надбавок. По факту нам вийшло рівно половина зарплати. Це так ми працювали. Важко жилося, так? Скажіть. Важко жилося. У мене, наприклад, сім'я не маленька, в мене супруга з дітьми, а їх троє. То, ясно, що виживаємо. Тобто аеропорт Київ. Ага. Знаючи, що багато підприємств взагалі або збанкрутувало, або мусило звільнити чи відправити на свій рахунок людей. Нічого. Що, на вашу думку, от може врятувати аеропорт Київ от зараз після карантину? За сам аеропорт я не можу сказати. Річ тим, що ми працюємо в підприємстві управління повітряним рухом, це «Украерорух». І знаходимося просто на території аеропорта. Сам аеропорт, я не знаю, за них я не можу сказати. Можу сказати за себе. Зрозуміло. Дякуємо вам, Віктор. Що ж, як бачите, ситуація потихеньку налагоджується і сподіваємося, що вже за місяць, за два, коли почнуться рейси, ситуація буде ж кращою, так, як думаєте? Коли почнуться польоти, звичайно, підуть якісь кошти і ситуація буде кращою. Але все ж таки ця інформація, мабуть, важлива, я скажу, що підприємство попало в неприємну економічну ситуацію не з початку карантину, а з нового року нам об'явили про деякі труднощі. Це було нам вилилося в обмеження деякі колдоговорні, які там обіцяли з червня місяця відновити. А почалося це з того, що МАУ Коломойського після того, як підприємство розірвало з ІКАО договір про те, що Європа збирає кошти з авіакомпаній, за польоти транзитні, і так далі. Коротше, кошти збирають європейці і нам видають також в євро, в Україну пересилають ці гроші. Вони зробили договір на себе і спасибі пану Дзеленському і пану Коломойському. Добре, дякуємо вам, ми зрозуміли. Нічого. Ми сподіваємося, що все буде налагоджуватися. Дякуємо вам, Вікторе. Дякуємо, Вікторе. Власне, гарного вам дня і сподіваємося гарної зарплати, більшої. А власне, така ситуація в аеропорту Києві. І бачите, що рейси розпочнуться, і сподіваємося, що ситуація буде налагоджуватися. І ви, коли будете обирати, яким рейсом летіти, із якого, власне, аеропорту, можете підтримати аеропорт Київ тим, що оберете рейс саме звідси і врятувати його від банкрутства. Адже у Києві не один, а два славетних аеропорти, тому нам треба їх підтримувати.